Держрибагентства України Ярема Ковалів звітував за 2 роки своєї роботи перед відставкою. Він наголосив на основних надбаннях реформи рибоохоронної галузі. Проте із такими висновками не погоджується начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця. Своїми думками він поділився з представниками мас-медіа. Лише місяць тому Миколаївщина згадується на сайті Держрибагентства як одна із кращих за показниками роботи першого півріччя поточного року. Але начальник Миколаївського рибоохоронного патруля Михайло Синиця зазначає, гарні результати роботи не завдяки реформі, а лише завдяки сумлінній праці колективу. Адже жодних змін у матеріально-технічній базі патруля не сталося. І зарплату у 10 тисяч гривень інспектори не отримують. На самом деле сегодня зарплата главного державного инспектора составляет 3801 гривну. Проведного и старшего инспектора 3352 гривны. Это очень важное замечание, потому что мы единственное, чем можем стимулировать, какими-то премиями людей, и это как бы мотивация для их правильной, честной работы. Зі слів колективу Миколаївського патруля, нова техніка, яка є на паперах, і ржава та зношена на 80% та підлягає списуванню. Начальник відділу матеріально-транспортного забезпечення Вікторія Бушмельова розказує, кілька плавзасобів і досі не мають документів, а отже, виходити на воду їм не можна. Михайло Синиця зазначає, за 11 місяців його роботи найвище керівництво галузі не поспішало дослухатися до проблем однієї зі своїх структур. Я на сьогоднішній день дуже неудобний и подчиненный для РМ Богдановича Ковалева, потому что только собираясь приходить на эту должность, я ему заявил сразу, что я остановлю все, что только можно остановить. Хватит. Можно жить по-другому. Можно действительно не просто говорить слова, а можно эту реформу действительно сделать реформой. Начальник патруля не розуміє і сенсу діяльності Чорноморського басейного управління, яке об'єднує 3 південні регіони. Завищені показники роботи та скандали із затриманням працівників зазначеної структури у цих фактах Держрибагентство не вбачає проблем. Тож у Миколаївському рибоохоронному патрулі вважають, якщо реформа і мала результати, то спрямовані не на покращення роботи самих патрулів. Ганна Бадіна, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.